Знання, що зберігають 28 тисяч примірників книг. Центральна бібліотека імені Антона Чехова. Індустріальний район. Незважаючи на розвиток інтернет-технології, попит на друковану літературу не впав, а навпаки придбав новий вигляд. Сучасні зали з ремонтом, книги, виставкова частина і зала з комп'ютерами. Така тепер бібліотека. Зараз послугами закладу користується понад 6 тисяч читачів. Читателям очень нравится посещать нашу библиотеку, потому что это место не только для чтения, но и для приятного времяпрепровождения. Это идеальное место для досуга интересного, с творческой атмосферой. А комфортный интерьер, ну, предполагает как бы развитие бесед, встреч и всеразличных проведений массовых мероприятий. Як працює заклад та як він відозмінився, приїхав перевірити особисто виконуючий обов'язки Харківського міського голови Ігор Терехов. Владник поспілкувався з колективом закладу та оглянув хід ремонту частини бібліотеки. Хочется огромную благодарность вынести Игорю Александровичу за отношение позитивное к работе библиотек и, ну, как опікування проблемами бібліотек в общем і цілому города, щоб наші бібліотеки виходили на більш високий рівень свого розвитку. Іменно сучасний дизайн допомагає нам це зробити. Я дуже доволен, що такі бібліотеки є в місті Харкові, і ми будемо розвивати таких бібліотек, тому що це вже не бібліотека в тому формальному смислі слова, яка сьогодні у нас є. Це не одні книги, не один читальний зал, а це іменно, знаете, досуг людей. Туда могут прийти люди любых возрастных категорий, прочесть книжку, обучиться на компьютере, просто посидеть, пообщаться, спеть песни, потанцевать. Это такой некий, знаете, клуб по месту жительства. И для нас это очень важно. Кроме того, там прекрасно проходят выставки, художественные выставки, где люди, те, которые рисуют полотна, акварели, они выставляют, и все жители видят это. Это очень здорово. А це вже музична школа під номером 8 імені Петра Гайдамаки того ж індустріального району. Тут навчаються діти грі на музичних інструментах та вокалу. Ігор Терехов ознайомився з роботою закладу культури та наголосив – підтримка дітей, а особливо творчих, завжди була і буде надалі у Харкові. Я дуже багатьом тут був поражений, дуже багато мені подобалось, починаючи від самого маленького віолончеліста Кузьми. Дуже важливо, щоб діти навчалися і на піаніно, и учили сольфеджио, и рисовали акварели, и обучались игре на виолончели. Потому что это гармоничное развитие наших детей. И этому мы будем уделять внимание. Это стиль городской жизни, это стиль городской среды. Это город, который заботится о своих детях, а дети отвечают заботой о городе. Игорь Безкровный та Виктор Настрачев, Харьковские известия.